прильоти були і 10 метрів із різної, і гради, і міни, і снаряди. Олег Бородай – на позивний поет, військовослужбовець бригади Нацгвардії України «Спартан». Чоловік розповідає, долучився до війська у 2015 році. Я спочатку був стрільцем, звичайна піхота, а коли вже перевівся в 3017 на контракт, то вже в мінометну батарею, і це вже з 17-го року я весь час мінометник. Міномети різні, і «Васильок», і 82-го калібру, і 120-го калібру, 64-го калібру. Так що досвід уже є. Нині чоловік працює бусолістом. Розповідає, коли освоював це обладнання, допомогла цивільна професія – викладача фізики та математики. Ті ж самі градуси, десяті, соті, такої вищої математики там немає, але все одно мені це було легше, відносно легше. Бусоль, вона використовується, як правило, якщо напрямок стрільби дуже не змінювати, то один раз навів міномет, і вже далі ти вже не бусоліст, а обслуговуючий персонал, так би мовити, ти вже далі споряджаєш міни, закидаєш їх у ствол міномета. Разом зі службою поєднує й творчість. Поет розповідає, письменницька діяльність завжди була йому до душі. Втім, професійно почав нею займатися лише у 2017 році, коли воював в АТО ООС. Починаючи від перших днів війни, яку я зустрів на Луганщині, і Харківщина, Донбас, і також зараз події на Запоріжжі. Тобто я це все описував, брав інтерв'ю також, маю такий досвід у побратимів на диктофон. Самі такі цікаві моменти, які найбільше запам'яталися. І має, якщо не наступного місяця, то там на початку літа вийти третя частина моєї прозової книги «Вогневий вал». Військовий вже випустив дві збірки віршів та дві прози. Також на свої тексти накладає музику та співає побратимам. Олег Бородай каже, творчість на війні є для нього віддушиною. Де ти можеш поділитися самим сокровенним, де ти можеш передати свої душевні переживання. Їздив нещодавно, виступав в нашому батальйоні, і коли бачиш, що воїни, сурові воїни, з якими ти був і не один раз бачився в тому ж Роботинові, і коли вони сприймають тебе, те, що ти говориш, співаєш, це видно по очах, то розумієш, що це все не даремно. Підлий спробне полиша, скверна, триколорна, та отрима от коша, дух наш непоборний. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.